початком весняно-польових робіт зросла кількість пожеж в екосистемах. Працівники ДСНС кажуть, що полі наразі дуже активні, адже через карантин багато людей вдома і більше поруються на призадибних ділянках. Дійсно, зараз в день виникає 3, іноді більше пожеж в екосистемах. Люди палять суху траву. Ми говоримо, доводимо через засоби масової інформації, через інтернет-сторінки, через газети, просто спілкуємося з людьми про недопустимість спалювання сухої трави. На жаль, практика показує, що люди не слухають. Ситуація ускладнюється ще й специфікою місцевості, а саме гірськими ландшафтами. Буквально 3 дні назад виникла пожежа в селі Лазіщина, де через дитячі пусочі з вогнем 3 дітей отримали травми, вони надихалися печатним газом. Дитинка одна в реанімації, вона поступила у реанімаційне відділення, а двоє дітей були у дитячому відділенні. Тобто це така пожежа, вона була складна ще тим, що пожежні підрозділи, дуже їм складно було туди достатися, так як погана дорога, то пожежа виникла в горах. Рятувальники вкотре закликають населення не спалювати суху рослинність, адже це шкідливо для здоров'я та може призвести до великої біди.